Оперативна інформація станом на 18 годину 29 серпня щодо російського вторгнення. Слава Україні! Триває 187-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Російські окупанти продовжують завдавати авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Зберігається загроза ракетних та авіаційних ударів з території повітряного простору Республіки Білорусь. На Сіверському напрямку противник зі ствольної артилерії обстрілював території біля Янжулівки Чернігівської області та Старикового і Вільної Слободи Сумської області. На Харківському напрямку із танків, бойових машин, ствольної та реактивної артилерії ворог здійснив обстріли цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Уди, Слатине, Світличне, Байрак, Перемога, Кутузівка, Чепіль, Гусарівка, Руські Тишки та Залиман. На Слов'янському напрямку зафіксовано артилерійський вогневий вплив неподалік Довгенького, Норцівки, Червоного, Сулегівки, Рідного, Адамівки та Слов'янська. Окупанти намагалися покращити тактичне положення у напрямках Богородичного та Долини. Успіху не мали, відійшли. На Краматорському напрямку тривають ворожі обстріли з наявних артилерійських систем по районах Григорівки, Іванодарівки та Тетянівки. Противник задіяв авіацію для ударів неподалік Григорівки та Тетянівки. Спроба просування у напрямку населеного пункту Іванодарівка завершилась для окупантів провалом, втратами та втечею. На Бахмутському напрямку ворог обстрілював військову та цивільну інфраструктуру в районах населених пунктів Весела Долина, Майорськ, Торецьк, Бахмут та Кодема. Біля двох останніх також зафіксовано удари російської авіації. Сили оборони України відбили наступ ворога у напрямках населених пунктів Соледар, Весела Долина, Бахмут та Кодема. На Авдіївському напрямку зазнали вогневого ураження райони Авдіївки, Опитного, Невельського, Первомайського, Новобахмутівки та Олександрополя. Наступальними та штурмовими діями противник намагався просунутися у напрямках Мар'їнки, Первомайського та Невельського. Отримав відсіч та відступив. На Новопавлівському напрямку ворог обстріляв позиції наших військ із танків, ствольної артилерії та РСЗВ біля Павлівки, Володимирівки, Времівки, Новосілки та Шевченко. Задіяв авіацію для завдання удару неподалік Володимирівки. Також окупанти невдало спробували наступати у напрямку Павлівки. На Запорізькому напрямку зафіксовано обстріли із наявних у ворога засобів вогневого ураження в районах населених пунктів Гуляйполе, Оріхів, Червоне, Мала Токмачка, Новоандріївка, Березове, Білогір'я, Степове та Кам'янське. Ударами авіації окупанти намагалися завдати втрат нашим підрозділам біля Малих Щербаків. На Південнобузькому напрямку противник обстрілював із наявних артилерійських систем і танків райони населених пунктів Миколаїв, Лупареве, Таврійське, Прибузьке, Посадпокровське, Українка, Любомирівка, Зоря, Мирне, Квітневе, Киселівка, Кобзарці, Березнегувате, Висунськ, Яківне, Велике Артакове, Тополине та Князівка. Ударів авіації зазнали райони Андріївки та Калинівки. Штурмовими та наступальними діями ворог намагався покращити тактичне положення неподалік Потьомкіного, зазнав втрат та ретирувався. Ворог продовжує інтенсивну повітряну розвідку безпілотними літальними апаратами. В акваторіях Чорного та Азовського морів корабельне угрупування противника виконує завдання з підтримання сприятливого оперативного режиму та блокування цивільного судноплавства в північно-західній частині Чорного моря. Віримо у Збройні Сили України, разом переможемо!